Вступна кампанія 2020 невчасна і тому дуже стрімка. Зазвичай абітурієнти знають свою долю вже 1 серпня. Пандемія корективи внесла і тут. Цьогоріч терміни вступних іспитів посунулися на місяць через карантин. Тож виші припинять приймати документи на бюджетні місця 31 серпня. На цю процедуру лише 4 доби. Вступникам у заклади інших міст треба поквапитися, щоб доїхати. У Дніпровській політехніці 28 серпня черги. У середньому, розповідають майбутні студенти, витрачають близько 2 годин для надання необхідних паперів. Але у виші запевняють, це ситуативні обставини. Вступна кампанія у цьому році досить важка. Приймальна комісія працюватиме і на вихідні. Обіцяють проблему з чергами вирішити. Рекорди за кількістю бажаючих б'є факультет інформаційних технологій. IT-спеціальності користуються найбільшим попитом. Кількість заяв на вступ цьогоріч зросла. Близько 10 тисяч абітурієнтів захотіли навчатися у політехніці. Більше цього року бюджетних місць для бакалаврату – на 115 рекомендацій. Тут як-то немножко не інформативно. Получається, ми зайняли очередь, оказалось, не туди. Зря потратили время. Полтора часа. Полтора часа. А що говорять, що так було? Обід був. Обід. Ну, в прийомній комісії. До кінця дня ми опрацюємо всіх, безумовно. І завтра, післязавтра ми будемо працювати у вихідні дні. Я вас запевняю, що вже завтра цієї черги не буде. У Дніпропетровській медичній академії прийом документів також активно триває. Без карантинних заходів до приміщення вишу не пропускають. Абітурієнти чекають на внутрішньому дворі навчального закладу. У приймальній комісії звітують про популярність 2 спеціальностей – стоматологія та медицина, а також про 189 бюджетних місць, 6 із них – для громадян із окупованих територій та 2 – для абітурієнтів пільгових категорій. Зверніть увагу, якщо студенту ще не виповнилося 18 років, він не має права підпису, тож подавати документи може тільки із батьками або із особою, яка ним опікується. Зараз ми приймаємо оригінали документів, дуже активно йде прийом і сподіваємося, що ми наші плани по набору виконаємо.